змагалися за звання найрозумніших. Для молоді Кам'янського провели патріотичний квіз «За покликом серця». Організували його для лідерів учнівського самоврядування, представників 8 навчальних закладів міста. Цікаво було та інформаційно, познав багато нового, або навіть згадав те, що і так знав. Іноді просто плутали деякі слова, тому з самого початку ми знали, що це, але запутались. Хвилювання та подібне. Так дуже прикольно, цікаво. Квіз складався з 5 раундів. У кожному – по 10 запитань. Учасників вікторини перевіряли на знання з мови та історії. Випробовували запитаннями про видатних особистостей та українські пісні. У перших двох раундах треба було брати тестові відповіді А, Б, В, Г. Потім треба було вже записувати відповіді та давати якісь інші варіанти. Організував інтелектуальний конкурс Центр молодіжних ініціатив Кам'янського, розповідають. Мета вікторини – в ігровому форматі долучити учнів до вивчення української культури та історії. Ми розуміємо, що в умовах війни дуже важливо не забувати про історію, не забувати про людей, які відіграли дуже значну роль цій історії. Будемо далі намагатися впроваджувати і робити ще більше таких патріотичних заходів. Це дає можливість вам розширити ваші знання з історії України, з нашої мови, культури. Дякую, що ви цікавитесь такими важливими патріотичними речами. Я впевнений, що майбутнє нашої країни і міста в надійних руках. Я хочу також подякувати нашому центру молодіжних ініціатив за проведення цієї акції і побажати всім миру та перемоги. Усім учасникам квізу вручили подяки, а команду найрозумніших нагородили дипломом. Перше місце здобули учні 13-го ліцею Кам'янського. Перемогу завдячують своїм викладачам. В нас всі учителя класні і учні намагаються щось вивчати нове завжди, тому у нас є знання. Мені сподобалося. Це як додаткова комунікація з людьми, плюс досвід і нові знання. Організатори ж патріотичного квізу запевняють – далі буде. На цій інтелектуальній вікторині зупинятися не збираються. Даниїв Ніколаєнко, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».